Купальські пісні, хороводи та забави. На Івана Купала в Олешині зібралися мешканці кількох навколишніх сіл. Разом відтворюватимуть старовинні національні обряди. Це старовинне свято. Таке свято, молодь збирається, скачуть через вогнище, цвіт папороті шукають. Люди в давнину дуже пускали віночки в озеро. І це була дуже добра прикмета. На святі і молодь, і старожили. Для них це чудовий привід зібратися разом. Дехто не бачився дуже давно. Ось пані Світлана, приміром, зустріла свою давню подругу. Ми однокласниці, да, нам привід. Частенько разом не виходить. Хотілося б частіше. Так, от сьогодні є повод, і ми зібралися. Повеселимося, потанцюємо, концерт послухаємо. З імпровізованої сцени запалюють місцеві артисти, а неподалік працює польова кухня. Усіх охочих частуватимуть різноманітними смаколиками. Варимо уху. Смачненько буде? Дуже смачненько. Всіх запрошуємо і вас. Приїхали на наше свято жителі нашої громади сіл Черепова, Черепівка, Калинівка, Іванківці, ну і в основному Олешин. Людям подобається свята, і ми стараємося їм частіше ці свята влаштовувати. У програмі заплановано святковий концерт, виступи гостей, а також смачна юшка і сардельки, і пірожене, які ми закупили для наших дітей, будемо роздавати безкоштовно. Тим часом у Писарівці Волочиського району подвійне свято. Окрім Івана Купала, тут відзначають 426-й день народження села. Дуже класне, велике село, дружнє і дуже цікаво, у нас тут весело, у нас щороку дуже гарне тут свято, дуже гарний концерт і всередині, і на вулиці буде друга частина. Ми дуже багато років вже святкуємо, кажу, і такі гарні в нас, і потім Купальська ніч тут, взагалі, це такий праздник бомбезний, і віночки пускаємо, і костер палять, всі стрибають, ну класно, дуже, дуже так весело. Ірина на святі разом з донечкою Анею. Для малечі тут розгорнули справжній розважальний парк. Вітаю в честь Івана Купала. Разом із сім'ями День села та Івана Купала святкує більшість писарівчан. Ще маленькі, бо вже хочуть туди, але ще поки немає як. На наступний рік, тому вже звідти його не витягнемо. Один виступає в клубі, танцює, другий спостерігає, а третім вийшли. Всі з святом Івана Купала. Дуже, дуже добрий день. Запалюють на святі і місцеві творчі колективи. Писарівка дуже багата талантами, розповідає директорка музичної школи Валентина Блаженець. Вона разом з колективом нині теж на сцені. Так як ми працюємо в цьому селі, у нас прекрасна музична школа, ми беремо активну участь в концерті. А ще в цьому році в нашій музичній школі було 30 років ювілей, і ми сьогодні, як ювіляри, виступали на сцені. Ми бажаємо селу Писарівка процвітання, збагачення і всього-всього найкращого. Традиційно разом з писарівчанами святкує і народний депутат України Сергій Лабазюк. Ми святкуємо, відпочиваємо, адже ми вміємо працювати, а відповідно і вміємо відпочити, для того, щоб завтра з новими силами, знову, з новим завзяттям продовжувати робити ту роботу, яку ми робили до сьогодні. Івана Купала у Писарівці відзначають неабияк колоритно. Старовинні купальські традиції, ворожіння, плетіння вінків, стрибки через багаття тут зберегли до нашого часу. В наймагічнішу ніч року село оповите казковою атмосферою. Наше село багате традиціями. Особливо в нас відзначається день народження села. Це на християнське свято чи язичницьке свято Івана Притечі, Івана Купала. Людей багато, сходиться майже все село, і в нас гуляння йде до самого ранку. Вікторія Спринчак, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.